Привіт! Я Ангеліна. А я Роксана. І ми є представницями молодіжної контактної групи. І ми функціонуємо за підтримки Офісу координатора проєктів ОБСЄ. І це проект «Взаємодія». Так, розкажіть, будь ласка. Зараз ми будемо розмовляти. Добре, ми будемо починати. Добрий день, представтесь. Скажете, що в мене. Будемо починати. Привіт, представся, будь ласка. Ми прагнули зібрати молодь різних національностей, які проживають в Україні, поспілкуватися з молодими людьми, дізнатися, що їх турбує, які в них є ідеї для вирішення цих проблем, як ми можемо разом співпрацювати та почати тісну співпрацю надалі. Цей проєкт складався з 2 етапів. Наразі ми об'їздили 5 міст України. Це Чернівці, Львів, Ужгород, Одеса та Київ. Ми провели зустрічі з учасниками, представниками національних меншин. Ми зібрали проблеми, які спільні для молоді. Ми обговорили також ідеї, як ми, молодь, можемо це вирішити. Комунікація, вона виникає з чогось, що ж її причинами. І якраз, можливо, ми зможемо з вами зробити щось таке, щоб вплинути на ту причину, яка вплине на цю проблему. І, по суті, або вирішить її, або нівелює її, або попередить. З представниками нас меншин, що вони їхали реально в ці громади, спілкувалися з людьми, питали там, що не бачиш, що тобі треба, може в тебе то-то там. Є, ну. Тобто безпосередній обмін досвідом, спілкування. Важливо те, що вона насправді що є цей соціальний ліфт, політичний. Що багато було стереотипів на початку революції, що ніби це лише стара політична ліфт, тобто молоді неможливо пробитися. Але дуже багато є прикладів, що тут в Ужгороді молоді представники стали представниками влади і репрезентують інтереси молоді у владі. В чому проблема, що ми спілкуємося різними мовами, якщо ми знайдемо третій язик? Я скажу так, якщо ми тільки закарпатською почнемо з кимось говорити, ми такі поможемо. Я кажу своєму оточенню і знайомим, що є якісь речі, які для нас в культурі іншого можуть бути не настільки зрозумілі, вони можуть відрізнятися від наших, але ми маємо з повагою до них ставитися. І, на мою думку, всі оці якісь такі складні ситуації, це із-за того, що в нас часто навіть немає інформації про те, якісь особливості. Так? І ми, із-за того, що ми не розуміємо їх, ми автоматично ставимося до них так з певною передосторогою, і це викликає певне нерозуміння. Так? Чому у нас щось не виходить, можливо, психологічно ми не готові боротися, можливо, ми психологічно не готові об'єднуватися. Тобто людина має знаходити якусь спільну мету і тим самим процесувати свій власний спосіб життя до того, що це мною рухає, і я не повинен здаватися, тобто є ті, хто віддали цінніше, ніж те, що я віддаю, тобто хтось віддав своє життя, а чому я повинен поважно не зважати на це увагу. Мене звати Кінга і я представляю організацію «Молодіжне товариство угорської культури». Я хочу сказати, що наша організація відкрита до співпраці із іншими організаціями, молодіжними організаціями, які працюють в Україні. Ми віримо в те, що в 21 столітті в Європі нам треба намагатися знайти спільну мову. Я народился в Узбекистане. Хвала Всевишньому, в 29 років він мені подарував повернення в рідний Крим. 13 шальных райских лет я провел в Крыму, наслаждаясь каждым мгновением. Только сейчас, теперь я уже понимаю, за 1000 километров от Крыма, как я как будто не успевал наслаждаться каждым. Мы садились на роверы, на велосипеды, тогда я еще там называл. Для кого это страны? Потом уже навязывали это, что народ Крыма. Кто такой народ Крыма? Есть коренной народ. Вот это на
Я переїхав з Криму в 2014 році. І зараз стараюся максимально активно, напевно, останні півроку займатися кримською молоддю. Мене звуть Аділє. Також, напевно, перше, що приходить в голову, це те, що я виїхала з Криму. Такий формат зустрічі він наштовхує на якісь дії подальші, тобто він є поштовхом. Мені сподобалось, я б хотіла надалі брати участь. Сегодня була надзвичайна подія. Чому? Тому що сьогодні я теж побачив крапельки Хара-Денис, капельки Чорного моря. Кожна людина це для мене це капелька мого Чорного моря. І сьогодні я побачив хвилю мого Чорного моря. Через те, що нема спілкування серед корінних народів, наприклад, головного етносу, тобто українців, є певні непорозуміння, також стереотипи. І варто сказати, що таким чином ці стереотипи руйнуються, тому що більшість стереотипів виникає радше через незнання і через нав'язування інформації. І таким чином людьми, в принципі, громадянами України в даному контексті стає легше маніпулювати. А якщо ми знаємо один одного, спілкуємося один з одним, намагаємося зрозуміти культуру одне одного, ці проблеми пропадають самі собою. Ми організовуємо німецькомовний театр, різні вистави, і в нас кожного року приїжджає до нас режисер Ізольда Бабець з Румунії, і ми ставимо кожного року нову постановку, готуємо її 3 тижні, і потім з цією виставою їздимо містами України і намагаємося за допомогою вистав передавати людям якісь актуальні теми, на які ми можемо після вистав поговорити. У нас взагалі Чернівці дуже багатонаціональне місто, і це ще бере свої початки з давніх часів, скажімо так. І на тепер представлені у нас найбільше румуномовна національна меншина, далі вірмени, далі євреї. Для нас дуже важливо залучати молодь, в першу чергу, тому що це розвиток, тому що ми постійно в театрі працюємо над чимось новим, і ми займаємося здебільшого тим, що ми ставимо вистави на гостросоціальні теми. Мені здається, що для сучасної молоді це досить важливо. Зараз ми започаткували невеличку адвокаційну кампанію стосовно молодіжного центру в Чернівцях, тому що, на мою думку, це саме те місце, яке б змогло згуртувати всю молодь незалежно від їхньої національної подобальності. Те місце, яке б виступило таким собі першочерговим, найбільш яке б виступило тим ланкою ланцюга, яке б змогло б з'єднати всіх докупи. Неважливо, хто чим займається, до якої національності належить, яку релігію сповідує і так далі. Тобто місце, де всій молоді буде комфортно. Молодь різних національностей, які проживають в Україні. Сьогодні зустріч в Києві відбувається, і в нас ще попереду на зустріч в Одесі. Також під час зустрічі ми будемо обговорювати такі питання, як проблема, можливо, якісь незручні моменти, з якими ви стикаєтеся чи в своєму звичайному повсякденному житті, або при діяльності в молодіжній сфері, при створенні якихось проєктів чи впровадженні якихось ідей в молодіжній сфері. Мені цей конкретний захід дуже сподобався, тому що реальність відповідала тому, на що такі заходи взагалі спрямовані. Суть таких заходів та те, наскільки вони продуктивні, вона виявляється не на самому заході, а вже після заходу. Тобто, наскільки ми вже будемо разом спілкуватися
поспілкуватися, то чи зможемо ми реалізовувати спільні проекти. Однак сам формат заходу мені дуже сподобався, тому що я за те, що особисті контакти вони набагато цінніше, аніж коли ти просто знаєш, що ти маєш співпрацювати з людиною, яку ти ніколи не зустрічав. Звучали сьогодні гарні ідеї. Я думаю, нам треба співпрацювати, тому що закритість наших громад в тій чи певній мірі вона не буде сприяти нашому загальному такому розвитку, тому ми маємо бути разом. Те, що не живу на своїй, не те, що батьківщині, можливо, на своїй землі, а дуже схильна до патріотизму, щось шукаю вірменське. І пісні, звичайно, теж. Я сам, когда сюда шел, я задумался над этим вопросом, то есть не будет ли это просто очередной болтовней, но на самом деле зависит от того, кого приглашать сюда. Если это будут люди, которые представляют, за плечами которых есть другие люди, люди, которые представляют их интересы, и если договориться о том, что будут договориться на конкретных действиях после завершения беседы и будут эти дальнейшие действия, то это не пустое мероприятие. Естественно, сейчас мы договорились о том, чтобы провести презентацию национальности и национальной культуры в университете и для украинцев, для других национальностей, живущих в Украине. То, думаю, это будет действенно, это будет помогать строить гражданское терпимое общество. Або, так би мовити, не дуже комфортно, але завжди намагався відстоювати свою гідність як людини. Тому гадаю, що завжди варто спілкуватись, варто висловлюватись, не мовчати, і діалог дуже допомагає. Постійно оточена різними людьми, і я думала, що в мене немає стереотипів упереджень, але під час таких зустрічей в рамках цього проекту я зрозуміла, що їх було дуже багато. От в Ужгороді під час нашої першої зустрічі у нас була представниця з угорської молодіжної партії, дівчинка, яка за 3 роки вивчила українську мову. У мене просто очі були квадратні, тому що я пробувала вчити угорську, і розумієте, це саме для неї вчити з угорської українську. Люди порой забывают о том, что кто-то в чем-то нуждается, что люди нуждаются в помощи. Элементарно люди нуждаются в том, чтобы их услышали. Каждый человек — это личность, индивидуальность. У каждого есть свое мнение, нельзя каждого равнять по себе. И просто мы должны быть дружелюбными, искренними и с улыбкой относиться ко всем. И тогда, как говорят, будь проще, к тебе потянутся. Для общественной организации «Болгарский молодежный клуб «Актив». Мы работаем в Одессе многонациональной. Стараемся соблюдать болгарские обычаи и традиции, разговаривать на родном языке, чтобы не раствориться, не ассимилироваться окончательно, потому что с каждым годом нас тут становится все меньше. Мы становимся мы и так украинцы, конечно же, но ассимилируемся, забываем свой язык. Это обидно. Хотелось бы дополнять украинскую нацию собой. Мне очень понравилась эта встреча, я очень много оттуда информации вынес и поделился, и мы будем развиваться, и это для меня очень большой стимул. Ну, еще у меня такая цель, я бы хотел, чтобы мои дети знали, что у них болгарские корни, чтобы они могли продолжать разговаривать по-болгарски. Найважчим для нас в роботі та підготовці реалізації цього проекту було знайти контакти молодих людей, представників національних меншин України. Але ми з цим впоралися, і наразі в нас є досить таки велика база, і ми з радістю поділимося цією базою контактів для того, аби молодь була долучена до важливих процесів, етапів та проєктів, які проходять в нашій країні. Те, що нас надихало протягом цього проекту, так це те, що ми хотіли дійсно дізнатися про особливості національності. Поштовхом або таким натхненням, яке допомогло нашій команді реалізувати та організувати цей проект, було якраз досвід кожного з нас. Мій особистий досвід полягав в тому, що я сама родом із Закарпатської області, і я бачила саме діалог як потужний інструмент для того, аби подолати стереотипи, упередження та конфліктні ситуації, які виникають між молоді нашої області та загалом країни.
Другий етап полягав в тому, що ми знімали короткі меседжі, відеомеседжі від молоді до молоді. Якщо кожен з нас може щось віддати цій країні, навіть не країні, можливо, іншій людині, цього вже достатньо. Працюйте над собою, не зупиняйтесь, розвивайтесь, ідіть до своїх цілей. З повагою ставитися до культури і традиції іншого, і тоді у відповідь людина буде автоматично з повагою і шаною ставитися до вашої культури. Самый главный посыл – это, наверное, объединиться. Объединиться. Для чего нам надо объединяться? Для того, чтобы решать насущные проблемы, с которыми сталкивается молодежь. Посыл такой, что должны быть стимул к общению, к развитию. И это вне зависимости от национальности. Не должно быть такого барьера. Считайте, что я для себя понял, что мы гражданины мира. У нас нет определенного. Где хотим, там мы и живем, где нам комфортно. Я хочу, щоб люди побачили, що є всередині них, і що вони хочуть бачити в оточуючих, і розвивали ці якості в собі. Я бы посоветовал всем молодым людям быть более терпимыми друг к другу, потому что нас очень много в Украине, разных национальностей, мы все разные, но в этом наша сила. Не потрібно боятися бути собою, тому що це найголовніше. Коли ти не боїшся бути собою, коли ти розумієш себе, коли ти сам себе знаходиш, це найбільше щастя. А коли ти щасливий, ти хочеш робити щасливим всіх навколо. Тому, мабуть, це найголовніше. Почаще думать головой. Это самый простой рецепт, потому что очень легко манипулировать на почве национальностей. На самом деле важно видеть друг друга людей прежде всего. Не какие-то національні групи. Да. Важливо залучати представників національних меншин, особливо молоді, оскільки з молоддю легше співпрацювати, звичайно. Ніколи не припиняйте боротися. Якщо у вас є переконання, ви повинні бути готовими страждати. Треба саме будувати країну, будувати її не на словах, будувати її реальними діями. Для начала нужно поставить себе цель, чего ты действительно хочешь в этой жизни, и не смотреть на то, что другие люди о тебе думают, что они тебе говорят, потому что бывают какие-то ехидные взгляды, говорят, что ты не на своем месте. Нужно самому себе дать мотивацию и понять, что ты этого можешь. І може це буде звучати банально, але не треба ділити Україну на схід, захід, північ і південь, тому що є люди з різними позиціями, які живуть по всій Україні, і місце народження, релігійні переконання на це не впливають. Я хочу сказать вам, чтобы вы не расплескали себя, потому что кожна людина – це всесвіт. Знайте это и найдите энергию, силу для созидания. Так, ми різні, але по-своєму особливі, і ми маємо цінувати це. Ми зрозуміли, що справжня взаємодія можлива через діалог та спілкування.